Це дорога поблизу села Кузьмин, що в Городоцькому районі. Ще вчора по ній було важко проїхати. Дана дорога мала дуже погане верхній шар покриття, ямковість значна, сітка тріщин, викришування буквально суцільних ділянок верхнього шару. Тепер ця хуже ділянка біля 1 кілометра буде мати рівне нове покриття з шириною 6 метрів, як передбачено проєктом. Тут ще пахне свіжовикладеним асфальтом. Днями завершили ремонтувати відрізок на 2,5 кілометра дороги державного значення поблизу села Хмелівка Городоцького району. І ще залишиться доробити останній етап всього комплексу робіт – це укріплення узбіч щебенем. До настання зимового холоду дорожники мають відремонтувати все заплановане. Можна сказати, що ми 100% освоїли кошти, які нам були виділені із держбюджету. Зокрема, проведені ремонтні роботи на автомобільних дорогах Н-03, поблизу сіл Мотрунки-Западинці, які от буквально вчора були закінчені. На автомобільній дорозі державного значення Р-32 Кременець-Біла Церква. Також були проведені роботи на автомобільних дорогах місцевого значення. Це Волочі-Щаснівка, Р-48 Бубнівка через Попівці, Довжок-Кудринці. Наступного року дорожники чекають на збільшення фінансування, адже в Україні мають намір створити спеціальний дорожній фонд, який буде наповнюватися за рахунок акцизів. Відповідний законопроект вже ухвалили в першому читанні депутати Верховної Ради.